Да, нет, рамкочные законодательства пока с ним случайно шли. Кто вы? Алло, сейчас. Инспектор патрульной полиции. Сейчас, тут приехали две машины с полицейскими, что-то сейчас будет интересно. Какая ситуация? Может, вот этот курс справа? Ситуация, ну... Что ты на... Мерседесы какие? А какая ситуация взагалі? Готовится преступление, рейдерский захват предприятия, коммунального предприятия Полтава. А кто? Сейчас готовится соответствующее письмо, и, соответственно, правоохранительные органы будут поставлены в известность. А кто вы? Инспектор. Секундочку, не прибыла. Горбатенко. А причина вашого приїзду? Звернення інформаційного характеру. Повідомили, що підозрілі особи стоять від кого. На жаль, тобто я як мешканець України не маю права тут стояти, так? Це звернення анонімне або конкретно від когось? Так, звернення анонімне, на яке ми повинні відреагувати в будь-якому випадку. Так. Які питання до нас? Ви кажете, що ви власник даного транспортного судна? Ні, я вам за. Ви? Жінка моя. Кочікова Лариса Валерія. А, жінка ваша, так? Так підозрілі особи чи машини підозрілі? Ви кажете, що поступило звернення про підозрілі особи. Тобто я себе вважаю підозрілою особою. Невідомі. Невідомі люди, 6 чоловік. Невідомі кому? Ну тут не вказано. Заявнику. А він повинен всіх мешканців Полтави знати? Заявник? Чи? Ні, він нічого не повинен. Я так підозрюю, що він не знає більшу частину Полтави. Тобто він повинен ходити по Полтаві і постійно вас визивати для того, щоб ви виясняли, хто рядом з ним пройшов, так? Ну він має на це право. Не питання. А чому саме ви тоді, якщо це тут невідомі особи, чому ви до автомобіля, до власника автомобіля? Заяви ж не було, що там підозрілий автомобіль. Ми підійшли, спитали, чий це автомобіль. Текст заяви можна дізнатися? Текст заяви. Перед центральним аптечним складом Полтава Фарм стоять невідомі люди, 6 чоловік, двоє з них в камуфляжній формі. Дві автівки Мерседес, ВІ 7156, ВК, другий автомобіль Джилі. Ірдоза на рейдерський захват.